Докладніше про ситуацію на прикордонні Харківщини, і, зокрема, евакуацію з громад, які постійно під вогнем, ми поговоримо з Андрієм Канашевичем, начальником Куп'янської військової районної адміністрації. Пане Андрію, я вас вітаю. Вітаю. Розкажіть, будь ласка, спочатку про оперативну ситуацію станом на цей момент. Чи були прильоти, вибухи? Що відбувалося сьогодні? Сьогодні, так само, як і протягом цього тижня, у нас ситуація не змінилася. Є прильоти, здебільшого страждають ті населені пункти, які розташовані вздовж лінії фронту або наближені до лінії фронту. Це і Куп'янське, Петропавлівка, і Кучерівка, і Дворічна. Куп'янську Узловий, Ківшарівка страждали у нас минулої ночі від артилерійських обстрілів. Продовжуються так само обстріли керованими авіабомбами. Ці керовані авіабомби прилітали у нас у Берестове Петропавлівської громади. Тобто, якщо казати в цілому, ситуація особливо не змінюється, ситуація залишається напруженою, ворог продовжує обстріли населених пунктів, страждають місцеве населення. На жаль, 19 числа внаслідок такого обстрілу по інфраструктурі міста Куп'янська у нас загинуло 8 людей, серед них волонтери, які були залучені до евакуаційних заходів і вивозили людей з Ківшарівки. Тобто ми бачимо, що здебільшого ці обстріли йдуть по приватному сектору, по критичній інфраструктурі. Бачимо, що таким чином ворог намагається залякувати населення і намагається створити таку якусь хаотичну картинку. Втім, це не вдається. Процес евакуації у нас організований, ми його проводимо з 9 серпня. Все населення тих громад, де оголошена евакуація, а це 53 населені пункти, обізнані, куди вони будуть виїжджати, яка буде ним надана допомога, яким чином, куди звертатися. Тобто цей процес продовжується, ми намагаємось якомога більше інформувати людей щодо необхідності, намагаємось доводити необхідність і беззаперечність прийняття рішень щодо евакуації. Не всі, на жаль, до цього долучаються, не всі погоджуються. Тим не менше, вважаємо, що цю роботу потрібно продовжувати, ми будемо продовжувати наполегливо роз'яснювати людям про те, що за своє життя все ж таки треба трошки похвилюватися. А розкажіть, будь ласка, докладніше, от на що можуть розраховувати люди, яких евакуйовують? Де їх, приміром, розсіляють? Яку їм допомогу там надають? Вони розсіляються здебільшого в місті Харкові. Допомога у нас йде від обласної військової адміністрації. Це здебільшого гуртожитки. Люди повністю забезпечуються продуктами харчування, засобами гігієни, надається психологічна допомога, якщо є потреба в медичній допомозі, надається медична допомога, залучається до цього волонтерські організації, міжнародні організації, ООН, Червоний Хрест. І таким чином, якщо людям щось необхідно, вони все можуть по місцю отримати. Є координаційний центр у нас, який працює безпосередньо з тими людьми, які виїжджають. Тобто це постійний контакт, це постійна взаємодія, і люди можуть розраховувати на те, що вони не будуть на самоті зі своїми проблемами. Зрозуміло, що в районі багато житла зруйновано цими обстрілами. Як щодо відбудови цього пошкодженого або зруйнованого житла, хто може на нього розраховувати? І взагалі, чи скрізь така відбудова, власне, можлива? Ну, на жаль, ситуація точно така, що проводити відбудову тих зруйнованих будівель, які є, не є можливим, оскільки постійні обстріли призводять до того, що навіть ті будівлі, які ми тимчасово намагаємось якимось чином, особливо там, де проживають люди, відновити, ну, яким чином відновити, зробити можливим подальше проживання, відновлюємо дах, вставляємо ОСБ-пліти замість вікон, тобто все рівно потім прилітає, і цю роботу ми повторюємо. Тому про відбудову поки не говоримо, про відновлення готуємось до нього, збираємо всю інформацію, збираємо інформацію по всім тим об'єктам, які буде необхідність відновляти в першу чергу.
І надалі вже за зміною ситуації, сподіваємося, це буде незабаром, будемо масивно і великими кроками наздоганяти інші райони Харківської області. І ще маємо півхвилинки часу буквально. Розкажіть про підготовку до опалювального сезону, якщо можна коротко. Чи буде у людей світло, тепло? Ну, світло, звичайно, буде. Те, що від нас залежить, ми все робимо. І здебільшого всі населені пункти, навіть ті, які прилеглі до зони бойових дій або до лінії фронту і підлягають постійним обстрілам, ми намагаємося якомога швидше відновлювати електропостачання. Єдине, є дві громади у нас, частково Дворічанська, частково і повністю Петропавлівська, де відновлення електропостачання неможливе, оскільки обстріли не дають можливості відновляти, а саме руйнування там дуже суттєве. Те, що стосується опалювального сезону, ми так само до нього готуємось. Ми готуємось, для людей роздаємо необхідні буржуйки, готуємо дрова. Я вас зрозумів, що підготовка йде, але змушений вас перервати, бо закінчився ефірний час. Я вам дуже дякую, що приділили нам кілька хвилин. Це був Андрій Канашевич, начальник Куп'янської військової районної адміністрації.